Україна розтрощила Польщу. Підопічні Євгена Ривкіна у другому товариському матчі проти кадри народової здобули ще відчутнішу перемогу. Цього разу тренери випустили четвірку енергії та збірну футболістів з різних команд екстраліги. Українці відразу показали, хто є хто, та ще до перерви заробили собі гандикап 3-1. У другому таймі господарі лише підтвердили перевагу у класі і здобули заслужену перемогу 6-2.